Вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні на огляді у нас МТАК куртка Паладін. Коли температура за вікном опуститься нижче нуля, куртка Паладін зігріє вас та забезпечить максимальний комфорт взимку. Дана модель може використовуватись військовослужбовцями та спецпризначенцями як у польових умовах, так і для виконання бойових завдань. Це демісезонна куртка ідеально підійде для температурного режиму від плюс 5 до мінус 5 градусів. Виготовлена вона із зносостійкої нейлонової тканини. Торс і спина утеплена інноваційним австрійським наповнювачем G-Loft щільністю 150 грам, а рукава і капюшон мають щільність 100 грам для максимального комфорту при інтенсивних навантаженнях. Даний матеріал володіє високими теплоізоляційними властивостями і поєднує в собі м'якість пуху з міцністю синтетичного волокна. Куртка Паладін має дві прикриті клапаном зовнішні кишені на блискавці та одну внутрішню для документів або інших дрібних речей. Утеплений капюшон регулюється по об'єму та висоті. Низ куртки оснащений внутрішнім еластичним шнуром для індивідуального регулювання по об'єму. Манжети збудованою резинкою добре прилягають і не пропускають холодне повітря. Анатомічний крій не сковує рухів та забезпечує комфорт під час фізичних навантажень. Куртка Паладін від бренду МТАК відмінно підійде для використання в холодну пору року та стане у пригоді в будь-які негоди. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.